Такі сказала Оксана. Ви якщо пам'ятаєте, 24 грудня був сніжний апокаліпсис, коли замило дороги, всі були в шоці і не могли нікуди доїхати. От, я тоді теж сиділа в таксі, я їхала, десь я виспалася в таксі, почитав, позвонила всім друзям, ну, коротше, 3 години сиділа в машині, от, і написала такий вірш. Коли сніги сягнуть мого плеча, охопить тиха віхола повіки, за кроку морок круки прокричать, сполохані ходою чоловіка. У постаті пізнаєш на себе, роз'ятреного ватрами і вітрами, одну погрозу зронену з небес, одну монету з проданого краму. Дзвонять вітри, дзвонять у серця до тих, кого трима німа сторожа, а я біжу до замкнених дверцят, і вогкий сніг підошвами тривожу, і падаю за подих до межі, і через сон тримай мене, кохана, молочна постать рідної душі, іде в сніги, тане, тане, тане. А це якось сиділа, я після переїзду, мені дістався телевізор, і там я Воля, і там багато каналів, і я сижу тепер все дивлюсь. От, і там якась була дурна передача, але диктор сказав, о, скільки слів ховає в собі клавіша Backspace. І я так одразу собі, звісно, уявила це все і вірш теж написала. Він так і називається, клавіші Backspace присвячуються. Напишеш і зітреш, і знову не напишеш. У місті чарівнім могильники зі слів. Там жоден звичний звук не порушає тиші. До руки да любе, візьми і ощасливо. Там кожне по собі маленьке сіре зомбі. Одним бракує рук, а ти без голови. Тож плачте в самоті, одні в безсилій злобі, шукаючи слова, які зітерли. Хай вам зімкне вуста, мовчання безпорадне, і згасне телефон в очікуванні слів. Рукам, серцям, словам не дати більше ради. До руки де любе, візьми і щаслив. Не розказати біль, не вислати спокуси, не виписати світ роздертої душі. Візьми на себе роль графічного Ісуса. Візьми і напиши, візьми і напиши. А це теж такий не дуже хороший вірш. Я його сиділа 2 години в будинку актора. І чекала, мені треба було договір підписати, там йшло якийсь нудний спектакль, я не могла дочекатися директора. Ну, коротше, мені так було нудно, що я написала в телефоні це свіже. О, як звучать несказані слова. Незвично спершу і несміло потім. Несказані слова гірчать у роті, як полином набита голова. Долоні білі кришуться, дрижать. Наскрізний дотик лінії не зірве, і стане передсердя спершу ліве за 8 міліметрів до ножа. Спини, спинися, зойком чи плечем, коли з руки впаде останнє слово. Це я не говорю з тобою знову, це кров моя із уст моїх тече. А це вірш, щось так сьогодні розказує, всі вірші ніколи не розказує, це ж вона понесла. Атмосфера така. Це вірш, мої друзі казали, що я ніколи не напишу на вірш про фізичну близькість, а я сказала, що напишу, і написала. Обламала, так? Ага. Понятно. Саша, це тобі непонятно. Кому після ріша буде непонятно, скажи? Ну, тепер це всім понятно. Всім 18 є. Ні. Дітей прошу вийти. Юра, давай. Давай, мені вже в параді. Про що скажу? 18,5. Про що скажу? Розказано до нас. Про схід і захід, плечі золотаві, струну спини у трепетній поставі і світ очей, що затемно зайнявся. Як полум'я, зіпнеться по траві, тоді гіллям, по листю, скроням крони, рука твоя розгорне безборонно, затаяний у темряві совій. Про що скажу? Закушеним вустам губити звук у стишеній кімнаті, подихом наскрізно проростати, як дотик у легенях проростав. Дві тіні перекинуться в одну, спадуть цілунки зірваним намистом. Плачем. Новонародженим і чистим. Я закричу і стихну, і вдихну.
маловато будет. И останний. Надо представить. Останет кореша. Здесь на ушах подъезд. По личным убеждениям автора, рождаться в четверг считается хорошей приметой. Так бывает. Свадьба, переезд или просто в жизни много трещин. На страницах тысячи газет, объявлений, продаются вещи. Телевизор, зеркало, кровать, не хватает в новой жизни места и спешат скорее продавать интересы, родину, невесту. Нет причин винить в подобном мир, знаю, есть проблемы и похлеще. И стоят у стен других квартир проданные, преданные вещи. Их удел чужой держать уют, преданно глядеть в глаза чужие. И тебя однажды предадут, и меня однажды предадут. Я взагалі прочитала не той вірш, до якого епіграф. Які ви... А це була перевірка. Ми з шарми. А, значить, той вірш, до якого це епіграф. По лічним убежденням. Людям, в судьбу неверящим, выигрывать в лотерею. Рождаться в четверг, наверное, любить трамваи. Людям, которые верят, стареть быстрее. Весьма утомительно вечно ходить по краю. И тем и другим везет почти одинаково. Впрочем, эти не помнят улиц, но мрут от быта. Те регулярно меняют пароль от почты. Не панацея, но все же скажу, защита. Веришь, не веришь, страшное будет. Будет. Гибель, простуда, гибель ручного зверя. Могут судьбу не верить другие люди. Можешь и ты не верить. Не надо верить. Thank you.